Доброго ранку, на часі новини. У Жмеринці планують встановити пам'ятник героям Небесної Сотні, а також загиблим воїнам АТО. На це з міського бюджету виділено 1 200 000 гривень. Роботи виконані більш ніж на 60%. Ескізи майбутнього пам'ятника показали напередодні. З початку року вінничани отримали платіжки за житлово-комунальні послуги, де нарахування за газ були відсутні. Чому у паперових платіжках немає нарахувань за блакитне паливо, пояснили у «Вінницягазбуд». Кажуть, це через новації у сфері субсидіювання. Наразі підприємство доопрацьовує програмне забезпечення для відображення сум. Споживачі просять не хвилюватися. Рахунки за спожитий в січні та лютому природний газ доступні для завантаження в електронному вигляді. Розрахунки за спожитий газ у січні доступні для завантаження в електронному вигляді в особистих кабінетах на 104 UA. Всі користувачі особистих кабінетів можуть сплатити за спожитий газ в січні, скориставшись будь-яким доступним онлайн-сервісом. Вже в березні всі клієнти «Вінницягазбуд» отримають паперові рахунки, де буде розміщена інформація за спожитий газ в січні-лютому 2018 року. Сьогодні депутатів обласної ради та інших чиновників вчитимуть, як правильно заповняти електронні декларації. На спеціальному тренінгу у Вінниці їм розповідатимуть також про особливості запобігання проявам корупції в органах місцевого самоврядування. Вінницький міський голова Сергій Моргунов посів друге місце у рейтингу мерів найбільших міст України, поступившись лише очільнику Києва Віталію Кличку. Відбір проводило видання «Кореспондент». Експерти оцінювали соціально-економічні та політичні показники територій по всій країні. Для рейтингу бралися міста з населенням понад 100 тисяч мешканців. Співробітники податкової міліції у Вінницькій області в рамках операції «Акциз-2018» виявили факт незаконного транспортування партії фальсифікованих алкогольних напоїв та спирту за межі Вінницької області. У ході проведення слідчих дій було вилучено 235 ящиків горілчаних напоїв, коньяку, віскі відомих іноземних марок з явними ознаками підробки. Встановлено, що зазначені товари реалізовувалися через інтернет-мережу. Загальна сума вилученого становить понад 2 мільйони гривень. За даним фактом розпочато кримінальне провадження. Вінничанка Діана Багнатова стала юною красунею українкою номер один. Її фото перемогло у конкурсі, який проводила в інтернеті Facebook-спільнота «Красуня Українка». Переможниці обирали кількістю вподобань користувачів. Кожна учасниця мала бути одягнена у національний костюм. Діана отримала ексклюзивну статуетку та диплом. Фото вінничанки стало кращим за підсумками минулого року. Дівчина не робила його спеціально для конкурсу. Світлина, яка принесла їй перемогу – частина тематичної фотосесії у модельному агентстві. Неочікувано, але за мою фотографію проголосувало дуже багато людей. Конкурс проводила Facebook-спільнота «Красуня Українка». Брати участь чи ні, вагалася, каже переможниця. Та, прочитавши умови участі, на сімейній раді з батьками вирішила спробувати. На її рішення вплинуло те, що організатори заборонили штучну накрутку вподобань. Для кожного дитини підтримка близьких і рідних – це дуже важливо. А коли ще підтримують не тільки ми, а йде голосування, підтримка незнайомих людей, можна навіть сказати, всієї України, то от виходять такі побіди. Діана до останнього не вірила, що її підтримують незнайомці. Це вже не перша перемога дівчини. Також вона долучається до благодійних акцій та проєктів. Стрічку і саму велику корону я виграла міні-модель «Вінниця 2015 року». Моделінгом Діана почала займатися 4 роки тому. Чи продовжить вона свою кар'єру в якості професійної моделі, дівчина ще не вирішила. Олена Карбівська, Юрій Добровольський. Новини. Цьогоріч майже 30 вінничан звернулися до лікарів з обмороженням. Медики кажуть, воно може виникнути не лише при низьких температурах, а й при достатньо теплій зимовій погоді. Найперше від холоду страждають вуха, ніс, пальці рук і ніг. При прояві симптомів радять не займатися самолікуванням і йти до лікаря. Черниш із Мончина Погребищенського району. Майже півтора року провів в окопах у зоні АТО, а обмороження дістав у своєму селі. Нині перебуває в опіковому відділенні обласної лікарні імені Миколи Пирогова.
Була темна пора ночі, от, йшов додому, поскользнувся, от, і вдарився головою. От, а так як я з АТО отримав ще дві контузії, то я свідомість дуже швидко потеряв. Ну і десь годинки три я пролежав на морозі. Руки були припухші, от, і пальці не слухалися. Йому ампутували обморожені пальці. За збереження інших борються лікарі. Лікар розповідає, що визначити ступінь ураження при обмороженні спочатку важко навіть фахівцям, тому радить не займатися самолікуванням. Роздіти хворого – перша команда. Далі – замотати кінцівки плівками, любі, які є в хаті. Далі – дати прошарок термоізолюючого матеріалу. Вата є – хорошо. Немає – люба серветка. Важливо, щоб пів сантиметра була якась якийсь термоізолюючий простір, а далі знову замотати плівкою. Катерина Мартич, Олександр Базюк, новини. У перший день весни морози не відступають. На Вінниччині очікується складна погода зі снігом та штормовим вітром. В день буде до мінус 12 градусів, йдеться повідомлення гідрометеоцентру. Рятувальники розгорнули в області 176 стаціонарних пунктів обігріву і 3 мобільних. Водії просять за можливості відкласти дальні поїздки. Наразі ж у Вінниці 15 градусів морозу, сніжить. На цьому все. Побачимось за годину у наступному випуску новин. Гарного дня!